Якщо ви пілот Формули 1, ви захочете виступати за Феррарі. Якщо ви пілот турингового чемпіонату, то захочете виступати за BMW. Це інстинкт. Інстинкт пов'язаний з адреналіном. Це реакція на стрес. Це змушує тебе почуватися живим. Це історія. BMW. Друзі, всім привіт! Що поєднує Джеймса Бонда, Джеймса Стетхема, міцного горішка? Так, вони всі класні, сучасні пацани, вони дуже багато рятують світ. Але є ще дещо. Всіх цих персонажів пов'язує один автомобіль. Точніше сказати, одна марка автомобіля. Ще цей автомобіль був засвідчений в містері Місіс Сміт, місія Міс Діснена з, чуть не сказав, з Робертом Де Ніро. Роберт Де Ніро – це був Ронін. Було ще безліч всяких ігор і також присвячено безліч пісень. Участь в раллі, Формулі 1, ДТМ, 24 години Лемана та навіть мотоциклетні змагання. Марка має вражаючий спортивний палмарес та її автомобілі завжди були конкурентоздатними у світі автоспорту. Друзі, я давно казав, що я не автообзорщик, але ви часто просите розповісти про той чи інший автомобіль. І от прийшло розуміння, що це дійсно потрібно зробити. Особисто я можу розповісти про різні технічні частини цього автомобіля або будь-якого іншого. А от про колеса, про фари, про грацію лінії, інші властивості автомобіля розповість той, кому це дуже-дуже цікаво. І так, зустрічайте наш колега по цеху Іван. Всіх вітаю! Сьогодні будемо розбиратися, чи варто витрачати свої кошти на BMW на прикладі 320i у кузові F30. Розберемо усі переваги, недоліки цього автомобіля, поговоримо про актуальність у 2023 році та обов'язково порівняємо з аналогами. Це не буде звичайний тест-драйв, де ми мірятимемо відстань від колін до сидіння водія. В кожен огляд ми вкладемо наші знання, досвід більше 10 років в сфері підбору, розкажемо, з чим людина стикнеться, приймаючи рішення купити саме цей автомобіль, і також, скільки ж має коштувати живий екземпляр. Тож, поїхали! Наша версія 320i була представлена у 2012 році. Разом з нею були представлені такі базові версії, як 316i, 316d, 318i, 318d, 320i, власне. І також у нас влітку вже цього року були представлені повноприводні версії. Трійку вважають бестселером серед машин преміум-класу. Усю увагу на себе звертає фронтальна частина цього автомобіля. В ній легко читається погляд хижо примружених фар. Також у нас на місці фірмові ніздрі. Бампер у нас хоч і звичайний, але міг бути М. До речі, в цих автомобілях є версія М3 в кузові F80. Виглядає вона ось так. З приводу М-луку, то у цих автомобілях він часто і присутній, тому що вони приганяються переважно з Америки. І відповідно у вас постає питання, а чи поставити мені звичайний бампер, чи одразу замовити комплект за $1800. Він включає в себе передній, задній бампер, накладки на пороги і також накладки на дзеркала. Ця машина в М-луці виглядає набагато більш агресивно. Наша модель виїхала з салону в 2016 році. Це версія 320i на повному приводі, тобто X-Drive. Має під капотом 184 кінські сили та 270 ньютон-метрів крутного моменту, що дозволяє їй розганятися до першої сотні за 7,3 секунди. Дивлячись на цей автомобіль збоку, особисто в мене виникає в голові образ певного атлета. Підтягнутого, стрункого. І ця машина їде і рулиться абсолютно так само, як і виглядає. Колеса в цьому автомобілі у нас в базі були 16 або 17 радіусу, 18 або 19 – це опційний. І також на ці автомобілі часто ставились колеса вже 20 радіуса. І головною фішкою цих автомобілів, що вони часто йдуть з заводу на гумі Run Flat.
Хто не знає, що таке Runflat, це гума, яка дозволяє вам проїхати до 100 км на проколотому колесі. Доїхати до шиномонтажу, замінити і далі подорожувати. Задня частина цього автомобіля зустрічає нас з фірмовою LED-оптикою. У рестайлінга і до рестайлінга вона дещо відрізняється, буде різний візерунок. Рестайлінгові мені більше подобається. Вони, на мою думку, більш яскраво світять. І також ці ліхтарі дуже схожі мені на ті ліхтарі, які використовувались в BMW 5 серії. Міг у нас бути також M-бампер, міг бути роздвоєний вихлоп, могла бути опція відкривання багажнику з ноги, але тут у нас ці комплектації є хіба що шильдик 320i. Сам багажник у нас має об'єм 480 літрів, тут все обшито приємним карпетом. Є у нас спеціальні ніші для якогось малогабаритного грузу. Під полом у нас не буде запаски, не буде докатки, тому що ці автомобілі йшли з заводу з ранфлетом. Як я вже і раніше зазначав, є лише у нас тут вода, хімія. Ми одразу звідси можемо відкинути заднє сидіння, щоб у нас більше була площина погрузки. Та й, в принципі, все. Для порівняння, у Ford Fusion у вас буде 450 літрів. Тут же у нас в трійці 480. І це реально круто. Давайте ж рухатись в салон. Чому я на задньому ряді? Тому що за статистикою тут найбільш безпечно. Ці автомобілі часто попадають в ДТП на високій швидкості. Особисто я знаю історію, коли молоді люди їхали 220 км на годину і, перелаштовуючись в правий ряд, в'їхали, навіть не в'їхали, вони в'їбалися в фуру, яка їхала з 70. Швидкість зіткнення у них була 150 км на годину, це все одно, що в'їхати в стіну. І що ж ви думаєте, усі вижили. Тому безпека BMW інколи може творити дива. Саме ця BMW у нас має 6 подушок безпеки та силу селену асистентів, що дозволяє вам цю машину утримати навіть у самих жорстоких умовах. Але пам'ятайте, що ці машини часто привезені з Америки після відповідно пошкоджень. І тут уже детально треба дивитися силову конструкцію автомобіля, наскільки вона є цілісною. Чи немає врізаних четвертин, тягнутих лонжеронів по автомобілю, чи не порушена геометрія. Якщо хоч один з цих факторів відсутній, то ця машина може вас і не врятувати. Давайте перемістимось за кермо, місце, де знімається більше 70% київських сторін. Тільки сівши в салон цієї BMW, я одразу відчуваю ці спортивні сидіння з боковою підтримкою, валиками, це М-кермо. І мені одразу хочеться попрацювати своєю правою ногою, тобто натиснути педаль акселератора, що є сила. Давайте перевіримо, наскільки добре це BMW їде. Ого! Що? А, це навіть не спорт-коробка. Це не спорт. Єбать! Вправо. Оп, вправо ряд. Оп! Хорошо! Такі емоції, які може дарувати лише BMW за рахунок своєї керованості, налаштувань підвіски, оцих спортивних сидінь, приборки, керма. В цій машині ти наче змінюєшся ментально. Ти навіть коли спокійний якийсь офісний планктон, починаєш різко дьоргати кермо. Починаєш входити різко в повороти. Всіх обганяти. Ця машина це дарує. Якщо розглядати усі можливі двигуни, то у нас є дизельний брат 320D. Він буде більш повільнішим, їде менше 9 секунд до сотні. Але й витрата палива приємніша. Ця машина вам ідеально підійде, якщо у вас переважно пересування буде по трасі. Найслабші двигуни у F-серії – це будуть версії 316i. Двигун 1.6 EP6, який був розроблений у співпраці з французами. Була ще 1,5-літрова версія 318i, триціліндровий двигун. По надійності непоганий, але по динаміці, чесно кажучи, краще розглянути 2-літровий двигун. Є у нас, звісно ж, версія 328i, вона у нас аж на 250 кінських сил. І ця версія виїжджає з 6 секунд до сотні. Дійсно, різниця між 320 і 328 відчутна. Але в той же час 320 можна чіпанути і прошити, що вона буде їхати майже як 328. Тому деякі люди
приходять до цього і не бачать сенсу переплачувати. Найпотужнішою ж бензиновою версією є 3-літрова на 306 кінських сил, і вона їде 5,5 секунди сотні. Просто уявіть собі, 5,5 секунд в BMW 3-ці. Це просто щось космічне. Що стосується комплектації, у нас їх було три основних. Це звичайна базова, це комплектація Sportline і Luxuryline. У нас якраз таки базова версія, у нас звичайні фари, у нас не розширена приборна панель, також звичайна мультимедіа, лише з блютузом, тобто в цьому плані досить аскетично. З особливих відмінностей, хоч у нас і база, але тут у нас вже є спортивні сидіння, є спортивне кермо, саме в такому вигляді ця машина приїхала з Америки. І це дійсно ті опції, які варто було б дозамовити. Якщо кажемо про комплектацію Sportline, основне, чим вона буде відрізнятися, це оздоблення. У вас буде червона стрічка або синя безпосередньо на торпеду, у вас буде червона або синя стрічка на сидіннях. Сидіння також у вас будуть спортивні. Будуть у вас чорного кольору бокові дзеркала. Та й, в принципі, все. Тобто, основне це стосується оздоблення. А от в Luxuryline у вас вже буде велика мультимедіа NBTF, у вас буде розширена приборка, у вас буде також дерево на центральній консолі, на торпедо. І також Luxuryline має особливі кольори салону і також кузова. І от ви мене спитаєте, чи вистачає 184 сили, щоб відчути ту саму BMW-шну динаміку? Ні, ребят, ви що ебались? Навіть у Hyundai Elantra свіжі буде 204 сили, тут у нас 184, і це нікуди не годиться. Ну... Короче, такого, щоб вау, я сів і там, ах, дух захватило у мене, в ноги від педалік відривається, ніхура. Це може, якщо ваша перша беха стати таким вступом, але щоб відчути ту саму BMW-шну швидкість, цього не буде достатньо. Що можна розворачуватися, батарейка сіла. Підсумовуючи, це BMW, якій 12 років, але вона досі викликає ось такі емоції. А що з машиною? Мені ж не пізді, бо машина як нова, на. Так, це єдиний приклад. Так, це відео власника автомобіля. Але ми можемо звернутися до найбільш вибагливої аудиторії. Що думає Сокар? Отвали за своїми цими словами. Чуєш? В тебе є якісь гроші? Ні, я все вложив в біткоїни. Ви хакер? Ні. Я работаю в криптовалюте. Кто это за бандит такой? Чувак? Москвы еще не было, когда он уже стоял. Короче, в черговый раз не хочут люди спілкуватися на камеру. А мне сильно можно. Ну, окей. Структура. Я зараз дожую, до когось причепимся и... Можливо, нам хтось щось розповість. Хто що думає про 30-й BMW? Добрий вечір. Знімаємо тест-драйв F30. Може, скажете два слова, що думаєте про неї? Вон там синенька стоїть. За F30? Да. Там, відро зболтанене. Відро? На всіх моторах? BMW? Да. Ну, це вже рестово, вже вообще, там БСР-пісом стоїть. Вообще, BMW відро зболтанене. Говорим так, BMW-сти. А, все. Свої люди всюди. Добрий вечір. Знімаємо тест-драйв F30. Може, скажете два слова про BMW? Тройка чи п'ятерка? Ну, однозначно п'ятерка, но надо выбирать правильный мотор. Ну, потому что я ошибся. А тут какие? Тут 528i. О. Тут уже заменен мотор полностью, поставлена кованая поршневая. Вот только забрал сейчас обкаты. Влетел я с ней сильно, я вложил в нее уже очень много. Ну и проект вообще тоже, собираюсь сделать с ней проект. Вот это будет по итогу. Ох, ничего себе, какие обвисы. По затратам в нее уже вкинуто 10, и еще где-то столько же вкинется. Добрий вечір. Знімаємо тест-драйв F30. Може, скажете два слова нам? Може, була така колись у вас, або взагалі була BMW якась в житті? Чесно, ні. Ну, а взагалі купили б собі BMW там подальшому? П'ятірку, сімірку, можливо? То у вас така крута, може, в подальшому ще щось з BMW розглядаєте? Не знаю, може, X5. X5, так? 6M. За маленьку буде, так, така? Так, це так. Все, поняв. Дякую великому, гарного вечора. Ця BMW четвірка, по секрету скажу, заправилась на 15 літрів. Я думаю, це якийсь студент, або, можливо, людина, якій треба доїхати додому, і все. Добрий вечір! Скажете два слова про F30, знімаємо тест-драйв? А що саме сказати?
Подобається, не подобається, можливо, був якийсь досвід? Не подобається. А чому саме? Подобається 36-та. Ні, ну, не подобається не в тому плані, що вона погано їздить, чисто візуально. А, візуально саме, да, по кузову. Так, візуально. Ага. Ну, це такий мінімальний поріг, що типу вже BMW-шник. Угу. А який у вас автомобіль? Так щось я і думав. Супер, дякую вам. Гарного вечора. Добрий вечір. Знімаємо тест-драйв про F30, скажете два слова коротесенько щось про неї? Про вентилятор? Ні, в принципі. А, ну, машина, хороша машина. Нормальна машина. Можна брати, можна їздити? Можна брати, у мене четверка. А, все, все, питань нема. Можна брати? Так, да, класна машина. Класна машина, от бачите, а ви казали. Доброго вечора, а що ви можете сказати про цей автомобіль? Про оцей. Як він взагалі виглядає і наскільки він сучасний? Добре виглядає. Зрозуміло. Що сказати? Я в BMW не особливо розбираюсь, якщо чесно. Ну, напевно, вона стокова. Доброго вечора. Коротесеньке запитання. Що ви думаєте про цей автомобіль? Меха. Ну, пиль ми просто сьогодні цілий день її знімали, вона по полям їздила, тому... Треба чуть-чуть відполірувати. Як взагалі дизайн? Мені більше сімерочка нравиться. Ну, так непогано. Добрий вечір. Знімаємо тест-драйв 30, можливо, скажете два слова про BMW? І чи поміняли б свою машину на таку трійку? Ні. А чого? Тому що ДСС. Все, питання ма. BMW має цікаві двигуни та спортивний стиль, але давайте дивитися правді у вічі, за це все треба платити. Я певен, що хтось вже строчить коментар, що BMW може їхати лише на СТО, тож давайте завітаємо у місце, де справжні BMW-шники проводять свій час. Друзі, якщо у вас вже є отакий автомобіль, то це одна справа. А якщо ви збираєтесь придбати собі такий автомобіль, я зараз спробую розповісти коротко, куди дивитися, на що звертати увагу при виборі такого автомобіля. По-перше, треба розуміти, що такі двигуни, вони хоч і не з великим пробігом, але іноді пускають масло. І на теплообмінку, і по прокладкам, і в інших різних місцях. Також треба розуміти, що двигун, він ціпний. І якщо машині робить ра-та-та-та-та, то ціпок проходить біля 60 тисяч. Якщо більш-менш спокійно, до 200 воно дохажує. Тому сказати, скільки воно ходить, в середньому біля 100 тисяч. Розумієте, що ці ГРМ треба міняти. Якщо є можливість дивитися в циліндри, щоб не було задірів. Тому що ця машина, вона трошечки страждає від того, якщо десь пробіл пішов по теплообміну, то це привіт. Це задіри, це масложор і це... всякі такі. Треба ще звернути увагу на радіатори. Ну як звернути увагу? Їх треба в собі в голові тримати. Те, що мотор цей теплонавантажений і радіатори раз в сезон треба зняти, розщепити цей бутерброд, їх помити, зібрати нормально і поставити. Бо коли мотор не дихає, то це вже трохи біда. Друзі, все, що вам треба знати про цей двигун, це треба бути впевненим в тому, що він не був перегрітий, тому що тут блок алюмінієвий, всередині використовується сплав вуглеводородний в самих циліндрах, і він дуже псується, коли навантажений двигун. Також зі мною дуже багато народу може не погодитись, але моя точка зору така, що оці мотори надувати стейджами не потрібно. Да, воно їде, да, воно совується боком ще краще, але це дуже сильне навантаження. І потім ці поршні умирають. І також додатково появляються знову задіри, знову масажор, знову все перегріти. Тому що закони фізики ніхто не відміняв. Для того, щоб 2 тонни маси поїхала, йому треба скермити більше палива, іншу топливно-воздушну смісь. Треба надути більше, а коли більше надуваєш ресурс двигуна, треба, він змінюється, він становиться менше. Також по регламенту у цього двигуна заміна мастила, вона така низьковязкова, ну, типа 0W20, здається, що тут наливається, да, 0W20 сюди наливається, і типа 15 тисяч цей мотор отак от їздить.
отакий болт з лівою різьбою. Він стільки не треба, щоб їздив, бо це дуже погано. 7-8 тисяч, розумієте, 250 моточасів, а з тим паливом, що у нас тіпа зараз теж багато приїжджає з Європи, тіпа воно класне, якісне, але не забувайте, що ми живемо в Україні. І десь все одно неякісне паливо можна десь хтось щось розбадяжив, а ви стали заложником ситуації. Тому, якщо у вас стейдж, то розумієте, що треба заправлятися на класних заправках. І не дай Боже вам заїхати десь в якесь село, в якийсь колхоз заправиться чим-то поганим. Це не буде довгим життя цього автомобіля. Якщо надавлюєш, то 5 разів, якщо нормально катаєш, тоді відійти можна покатати. Мені тут власник BMW підказує, що якщо даєш ра-та-та-та-та, то можна і через 5 поміняти. Я згоден, можемо поміняти через 5, але якщо ви хочете ра-та-та-та-та, то треба оцей автомобіль купувати трохи з іншим двигуном. І не жлобіться на мастили. Хоча, дійсно, слова в цьому правди є. Якщо є можливість поміняти на 5, неважливо, робите ви ра-та-та мотору чи ні, заміняйте на 5. І гірше точно не буде. Для тих, хто не розбирається в технічці, оце, що більше об'ємом 2 літрів, це вже класні мотори. Тобто, що дизельні, що бензинові, то вже топчик. Я не буду даватися в технічні подробиці, бо їх дуже багато і це відео буде до ранку. Тому розумієте, якщо більше 2 літрів, це топчик, це клас, це непогано, бо ресурс у цього двигуна буде більший, ніж у цього. Тут важлива інформація проскочила, як перевірити ціпок особисто. Для людей, що технічно не образовані, друзі, просто зверніться в компанію 1авто або зверніться до направлених фахівців, краще до нас, звісно, і ми вам все перевіримо. Знизу автомобіля, що треба знати? Кульові опори. Оці штуки, вони виходять з строю приблизно, ну, у кого як, але до 100 тисяч вони дохажуть. І якщо довго по ямам не гасать, то вони тут нормально ходять. Рульові тяги також, по, ну, трохи менше, 70 десь, але все одно, забагато вони ходять. Пильники, ну, тут майже не рвуться. Самі шарніри, якщо на вивороті роздаєте, розумієте, що оцю запчастину прийдеться міняти частіше. Диски-колодки, ну це розходник, це вже 1030 їх повинно вистачати. Далі, що по ходовій? В принципі, амортизатори передні їх міняють, але не часто. Частіше з усього ці стойкі і стабілізатори поперечної стойчивості. Оці штуки міняють, іноді міняють втулки. О, оця болюча тема. Оці сайлентблоки передні, їх ну, дуже частенько міняють. Отут він, до речі, вже поплив. Отут же його треба міняти. Самі важелі, вони алюмінієві, якщо він не ушкоджений, його міняти не треба. Цей сайлентблок, він випресовується, запресовується назад. І для тих, у кого, хто хоче зекономити, то можна поставити. Не треба цього робити, бо буде дискомфорт в їзді, але хто хоче поставити, ну, можна ставити поліуретанові. Але поліуретанові, розумієте, що вони будуть скріпити. Далі, що у нас тут? Супорта рідко виходять із строя. Хоча по статистиці ми знаємо, що на суди на цей СТО заїжджали за останній рік 7 разів ремонтувати супорт. Тормозні шланги, до речі. Тормозні шланги. Ні, нормальні, не перепані. Ще подержите там. Ну ось, якщо отак от на ізгіб брати. І іноді буває воно тут перепане. Коли воно перепане, розумієте, що це, цю штуку треба міняти. Не треба, типу, а й що поїздити, тим більше на BMW. Ця BMW – це машина, котра вона любить швидкість. І навіть дівчата ті, що ні, ми їздимо тихо, спокійно, тому що ми дівчатки, все це шляпа. На дорогах вони таке роблять, що, друзі, от на чому на гальмах точно не треба економити. Тому що потім продаються дома, квартири, усадьби, і взагалі люди йдуть в тюрму. Не треба економити на гальмах. Що стосовно екології? Екологія, до речі, тут стоїть, все нормально, непогано. Якщо є можливість, щоб вона залишалась, нехай вона залишається. Коробки, взагалі, на всіх оцих, на всіх 30-х, всі коробки класні. Тут ZF-и стоять, на різних моделях різні, але майже всі HMHP, там, де мало крутящого моменту ставлять 8HP70, а тут 45. Оця штука, враховуючи те, що отсюди вбрали маслонасос, і там просто олива без маслонасосу, отут, якщо трошки пролюбив рівень мастила, то ця роздаточка, вона трохи страждає. Тут з цим все нормально. Далі, що по ходовій? Тут нічого, по задній частині. Ну, опять-таки, сайлентблоки, вони багато не коштують. Оці сайлентблоки рідко міняються, хоча, якщо розумієте, до речі, оці сайлентблоки, коли розвалені,
І це значить, машина боком получала дуже нормально. Бо коли йде навантаження постійне, крутящий момент, і оці сайлентблоки, вони виходять із строю. Тому, якщо оці сайлентблоки мертві, розумієте, що ця машина вже вона отримувала. Далі, тут нічого не тече. Що міняють? Задні амортизатори. Задні амортизатори міняють дуже частенько. Ось вони стоять. Амортизатори, пружини, якщо вона не лопнула, її майже ніколи не міняють. Далі, що можу сказати? Та, в принципі, і розвал. Не забувайте робити розвал. Тому що, якщо заміняєте сайлентблоки, відразу треба робити розвал. І ще, якщо машина дуже довго їздила, моя вам просто порада – купити відразу з сайлентблоками в комплекті розвальні болти. Тому що потім їх зрізають, вибивають, а іноді викидують з ричагами, а це постійно треба це дозаказати. Дозаказати – це ще певний період часу треба чекати. Тому моя особиста порада – вони не так багато коштують. Вони не коштують дорожче самих сайлентблоків. Але ця штука вам дуже сильно збереже час. А так, що стосовно коробки, коробка здесь просто боженька. Дай Бог, більшості автомобілів такий гідротрансформатор. Кажуть, BMW живуть на сервісі. BMW живуть на сервісі тоді, коли за ними просто тупо не доглядаєш. А якщо за автомобілем доглядати, то дуже багато BMW-шників скажуть, що нічого такого поганого в цьому нема. До речі, цей автомобіль ми підібрали півроку назад, трохи більше півроку, це було в березні місяці, але досі він їздить і нічого з цим автомобілем не трапилося, нічого. Хоча я особисто пам'ятаю, що ця заявка була дуже тяжка, тому що хламу на ринку України. От просто так. Ну, оце була заявка, одна із топів хламу за березень місяць. Хоча ми знайшли достойний варіант. І що взагалі по цінам, які є конкуренти, що зараз, скільки коштує, я думаю, про це зараз розповість Іван. Отже, яка ж зараз ситуація на ринку по F30? Я вам скажу, що автомобілі хороші є. Тут все залежить від ваших побажань і, звісно, що від вашого бюджету. Тому давайте подивимось, що прямо на сьогоднішній день продається і в яких станах. Відкриваємо авторію, вбиваємо BMW. Це у нас буде третя серія. По рокам це буде від 12 до 18. Зараз не сильно будемо прив'язуватися до рестайлінга і до рестайлінга. Пробіг давайте вкажемо до 150. Так, обираємо по Києву. Звісно, що автомат. І подивимось, що безпосередньо додалося за останній час. Ось буквально 11 хвилин тому у нас вискочила F30 за 21800. 119 пробігу, повний привід, 328i. Така красива, на таких номерах. Хто пам'ятає, це чіткод в GTA San Andreas, здається, чи якійсь серії GTA. На те, щоб від вас відчепилася поліція. Ось такою вона у нас приїхала з Америки. Удар прийшовся в колесо, могло дістати до коробки, але треба дивитися загалом. У нас є, так думаю, стрільнула подушка. Так, да, стрільнула водійська подушка, шторка стрільнула, при тому стрільнула права. Неприємний удар, особливо що стосується безпеки. Ну, в ідеалі розглядати машину з цілою безпекою повністю. І я вам скажу з практики, дуже безвідповідально деякі люди відносяться до відновлення безпеки, особливо коли машину купують спеціально на продаж. Цей варіант я б, чесно кажучи, відкинув. Далі у нас є F30 за 18500, 126 пробігу, 2 літри, на красивих номерах, на спортивних сідушках, на MBTI вже, на розширеній приборці. Комплектація у нас класна, давайте подивимося, що у нас пише продавець. В гарному стані, повністю обслужений, всі ТО пройдені. Що у нас по пошкодженню тут? По пошкодженню у нас тут неприємність. Так само стрінула, як і в попередньому варіанті, колінна подушка, водія, шторка. Найбільш неприємне – це будуть лонжерони, які трохи пішли. Бачимо, підсилювач бампера теж пішов уверх. А в мене є така думка, що бампер просто накинуло, тобто його не було. Його накинуло, щоб просто скрити пошкодження самої силової конструкції автомобіля. Таку машину 100% не варто розглядати, тому дивимось далі. Є у нас класний варіант, пропозиція дня, 14700. 14700 за BMW 3 серії. Та це 320 у нас, звичайно, на білому салоні. І саме основне по пошкодженню, що у нас тут було? Так, а тут уже цікаво.
У нас удар прийшовся в верхню частину, можливо, заїхала кудись під якусь фуру. Щось у нас тут ще по задній частині. Ой-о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 й. Погнуло заднє крило, тут складки утворилися. Саме корито теж або рихтується, або навіть може вварюватися в деяких випадках. І саме неприємне в задньому ударі, що таку машину ви не відновите по заводу, не відновите в ідеал. Тому цей варіант ми 100% відкидаємо, плюс треба дивитися, що тут було у нас по передній частині. Давайте подивимось далі. Поки що за три варіанти, які додали за останній час, жодної машини, які можна було подивитися. 17950, 30 тисяч пробігу. Ух ти, оце цікаво. 4 четвірки номери, все як треба. LED-оптика, так. М-кермо, клас. Фотографій небагато. Пробіг. Пробіг, кручений, іди ж ти сюди. Так, да, може бути варіант, ви скажете, що людина написала в милях, але ну, ми ж зараз живемо в Україні, у нас все вимірюється в кілометрах. Ой-ой-ой, ця машина у нас пошкоджена по криші, що тут з нею? З цією кришою? Фу-фу-фу. Любі друзі, я не знаю, навіщо такі машини взагалі купують з Америки? Навіщо в них вкладають свій час, кошти? Цю машину купили за 7 тисяч доларів, це не мала ставка на цю машину. Ну, як можна таке купити при здоровому глузді, я, чесно кажучи, не розумію. Кришу тут, скоріш за все, не будуть зрізати, це не має сенсу, але її дуже сильно будуть шпаклювати, вибивати, витягувати. Плюс по люку питання. Не розумію я логіки людей, які приганяють подібного роду автомобілі, тим паче за такі кошти, тобто 7 тисяч доларів, це непогана ставка в Америці на нього. Так, ну що ж, поїхали далі. Чорна, на чорних дисках. Ой, я вже бачу, що з нею було. Це просто неможливо. Ну це неможливо. Ну як такі машини можна приганяти? У мене немає слів. Ну правда, і просити за цю машину 20 тисяч доларів, коли у вас тут лонжерони в різні сторони дивляться. Ну що по опису. Дуже доглянутий автомобіль. Я ще чекаю, щоб було написано мінімальне пошкодження. Я вже розчарувався трохи в тих варіантах. Теж була синя, теж в серйозному ДТП. Я думаю, що вона вже на стейджі у нас була. Стейдж один. Клас. Взагалі, ми за регламентом нашої роботи не рекомендуємо машини на стейджі. Тобто все, що йде на стейджі, ми не можемо на них надати гарантію. Не зрозуміло, хто це прошивав, як це прошивав, наскільки якісно проведена робота. І дійсно від цих машин краще відмовитися. Якщо вам вже потрібно більше потужності у випадку з F30, або одразу беріть собі 330 або 328i, або там вже трьохлітрові якісь 335 візьміть. Або ж якщо є бюджет виключно на 320, то візьміть 320 і зробіть чіп у людей перевірених, яким ви можете повністю довірити, бо як цю машину мало того, що прошили, так як її експлуатували, залишається великим питанням. Так. Ідемо далі. Це ж Дорест. 16 122 пробігу, повний привід, 245 сил. Так, і саме основне походження в Америці. Так, що тут у нас? Ну, це неможливо. Ну, навіщо купувати таку машину? Тобто у нас буде вирізатися частина порогу, ось цей проєм буде вирізатися і, можливо, навіть до самого верху. Повністю крило, тому що тут удар пройшовся в тому числі в ребро, тобто витягнути тут мало ймовірно, або тут був кілограм шпаклівки. Ну, оцю частину точно треба буде врізати, бо у мене немає слів, чесно. От максимально розумію, навіщо приганяти таку машину. Скільки BMW працювало над тим, щоб ця машина дійсно була безпечною, скільки BMW працювало над усілякими своїми системами безпеки. Тим паче, ще питання по колесу. Чи взагалі можна буде зробити розвал? О, ти божечки. Ну, це далеко не найгірший варіант, я вам скажу, що щодня стикаючись підбором подібних автомобілей, ну, переганяють набагато гірше. Так, ну давайте ще подивимося кілька варіантів. 19700, 115 пробігу, фотографій мало. Кльові диски, мені дуже подобаються багатоспицеві диски, роздвоєний вихлоп. Теж у нас доставлені бампери. І я вас вітаю, це перший варіант, який можна було б розглянути до покупки. Да, хороший варіант. Цілком хороший варіант, задній привід. Так, давайте детальніше подивимося, що у нас тут. Крило під заміну, капот під заміну, бампер під заміну. Ну, його, власне, поставили. М-мошний. Ну, дійсно, перший варіант, скільки ми подивилися, штук 5-6. Перший варіант, який можна було б розглянути.
По цим автомобілям я одразу скажу, що машини насправді є. Їх треба шукати, інколи довго чекати, але вони все ж таки є. Серед цього всього мотлоху справді вдається знайти живий екземпляр. Якщо ми кажемо про дорестайлінгову F30, це від 12 по 15 рік на моторах N-серії, там 320-328, то я б закладав орієнтовно близько 17, краще 18 тисяч доларів. Раджу не сильно прив'язуватися до параметрів комплектації. В першу чергу це технічний стан автомобіля і стан кузова. По комплектації в цій автомобілі можна доставити просто все, що завгодно, що ви забажаєте. Це як своєрідний конструктор. Якщо ми кажемо вже про рестайлінг, там ціни зовсім інші. Від 15-го року на моторах B-серії, так як ця машина більше цінується, то на ці машини я б закладав від 20, тобто 20-22. От це дійсно непоганий бюджет на покупку саме хорошого автомобіля з адекватним пробігом. Це на рівні там, ну, до 100, може навіть там 110-120. Це дійсно такий пробіг, на якому ще цілком можна купити автомобіль. Тобто машини є, можна пробувати. По альтернативним варіантам я бачу насправді 4 основних конкуренти. Це в першу чергу, звісно, що Audi A3 B8 на моторі двохлітровому буде. Це друга генерація E3 8. Я думаю, багато з вас знає про їхні проблеми і з тим, як розтягується CBGRM, і з тим, як у них їсться масло. І якщо ми кажемо про версію, яку варто було б розглянути, я б 100% радив дивитися дволітрові на Quattro. По бюджету, якщо кажемо про рестайлінг, від 12-го року він у них пішов. Так само, як на дорестайлінгову трійку, близько 17 можна пробувати знайти непоганий екземпляр. Також я бачу конкурентом цьому автомобілю Infiniti Q50. Може бути у вас 2 літра, може бути 3 літра, може бути Red Sport на 406, здається, кінських сил. Вона не така буде приємна по матеріалам, як німець, це 100%, але по керованості теж варіант цілком вартий уваги. Підсумовуючи, F30 дійсно класна машина. Машина – емоція. Машина, яку особисто я собі також би розглянув. І якщо це ваша перша беха, то це точно той автомобіль, з якого може початися любов ваша до цього бренду. З вами був Іван, Київ, компанія «Один Авто». До нових зустрічей і удачі вам всім на дорогах. Ну, ви для пенсіонерів. Так, для пенсіонерів. Коротше, друзі, будь-які величезна справа, вона завжди починається з якоїсь малої ідеї. Мала ідея була в тому, що цей автомобіль нам дав на огляд наш хлопчик, для котрого ми вибрали. Ну, як наш замовник. Вибачте за хлопчика, Денис, вам дуже величезний дякую за те, що сотворили чудо. Так от, прикол цього відео заключається в тому, що це для наступних поколінь. Обзор з технічкою, чи потрібно, чи не потрібно, чи не треба брати цей автомобіль в майбутньому. Такого в Україні ще немає. І що хочу сказати, якщо ви хочете долучитися до цієї величезної історії, да, я знаю, що вона зараз трошки сира, я, оглядаючи зараз, зробив би дуже багато все по-інакшому. І наступні випуски, вони будуть зроблені вже зовсім не такими сухими, я би сказав. Тобто, вам дуже дякую за ваші коментарі, що ви пишете. Ми дуже багато оттуда витягуємо. Так от, до суті, якщо ви бажаєте, щоб ваш автомобіль засвітився в нашому відео для наступних поколінь, внизу буде під відео Telegram, ви туди можете написати, і буде, ми з вами зв'яжемось і домовимось про зйомки. Безплатним бонусом для вас буде те, що ви про свій автомобіль побачите, узнаєте всю технічку. Якщо треба залізти ендоскопом в двигун, ми заліземо. Якщо треба подивитись мости і розібрати, ми це зробимо. Якщо треба розібрати коробку, подивитись, ми це зробимо. І це все за наш рахунок. Для вас це буде безкоштовно. Все під відео. Тепер у мене точно все. Всім дякую, всім до побачення. А Volvo все-таки їде.